де окуповані села Луганщини у вогні та під обстрілами окупантів. Армія терористів з Росії на цій ділянці фронту не має проблем з набоями, тож гатить по селах з артилерії, гранатометів, авіації. На вулицях Невського та прилеглих сіл небезпечно прибувати і вдень, і вночі. Люди практично не виходять з домівок. Ворог також обстріляв Білогорівку. Спроби розвинути наземні наступи на цьому напрямку зазнають невдач. Українське командування тут прораховує дії окупантів, бійці спрацьовують на випередження. Поліції між обстрілами вдається проводити роботи з фіксації слідів злочинів Російської Федерації. Порушення звичаїв та правил ведення війни – стаття, за якою відкривається провадження. Ворог тут б'є по хатах та городах селян, цивільних об'єктах та людях. Он, не яма, бачиш? Та бачу, бачу. А бабушку десь зараз поїдемо в Борову шукати, де вона, чи жива, чи не жива. Куди вивезли, дай? Та ось кирпичам придавило, він кров'ю, все. А, сюди, так? Да? Так, да, ось її вдарили, ось вона лежала, ви бачите. І кров. Боже, який ужас. І отеж, от цим все. До Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки поліцейські завезли хліб. Роздали більше як 500 буханців. Коли наступного разу на лінію фронту заїде гуманітарна допомога, тут не прогнозують. Непроста ситуація на Сватівсько-Кремінській ділянці Луганського фронту. Наші відпрацьовують по тилах окупантів. У районі Кремінної в полон українським силам оборони здалося ціле відділення штрафбату одного з підрозділів. Це влучання у склад боєкомплектів в районі кремінського села Червона Попівка. Точно відпрацював по ворогу окремий батальйон спеціального призначення «Дике поле». На Донеччині наші відбивають ворожі атаки на Куп'янському та Лиманському напрямках. Кількість ворожих обстрілів там суттєво збільшилась, ідуть важкі бої. Будете жити! Здавайся, будеш жити! На Бахмутському напрямку є просування на південь. Попри щільний вогонь артилерії та численні міні-поля, наші рухаються вперед. Мені здається, трофейний вистріл був, закинув міну прямо в народу. Врази ще 4 бійця і зразу 17 цілей, 17 піхотинців. На Авдіївському і Мар'їнському напрямках наші оборонці не дають ворогу просуватися. Це відео результатів влучання бійцями механізованої інгулецької бригади у мінометний розрахунок росіян. Боєприпаси детонували кілька хвилин. На Горлівському напрямку наші намагаються вибити рашистів з панівних висот. Це важливе і складне завдання. Сили оборони по позиціях ворога відпрацьовують ударними дронами. Росіяни посилили обстріли з сіл турецької громади, гатять і вдень, і вночі. Постійні обстріли тривають СЗУ, артилерія, і тоді навіть авіація. Турецька звично зустрічає ракетними та артилерійськими обстрілами, однак поліцейських це вже не дивує. Цього разу білі янголи в Турецьк проривалися під обстрілами. По дорозі ми бачили, були обстріли буквально перед нами. Розірвався пакет граду, це було недалеко біля дороги, в полі. В цілому в Турецькі ситуація дуже небезпечна. З міста вивезли кілька родин, зокрема і двох сестер з мамою. Дівчата дуже хотіли евакуюватися з-під обстрілів, але батьки не поспішали залишити місто. Не одразу, але поліцейським вдалося їх переконати. Їдьте в безпечне місце і все, відправайтесь там, вернетесь. Отвозите дітей. Добре? Добре. Все добре, да. З вірою Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.